Її побачити щастить лише обраним. Нашу знімальну групу чекало 5 кілометрів радіального підйому на найвищу полонину України. На висоті більш ніж 1500 метрів над рівнем моря ми нарешті знайшли легендарну квітку. Майже двогодинний важкий підйом, і на висоті 1600 метрів над рівнем моря виднюються перші паростки легендарної червоної рути. Плантації цієї квітки буквально розкинулись по усіх схилах Карпатських гір. Для місцевих горян це особлива рослина. Її люблять і шанують. Існує легенда, що червона рута раз на 10 років розпускається червоним цвітом. І коли дівчина знайде цю квітку і подарує юнакові, той буде завжди кохати її і ніколи не зрадить. Це квітка кохання. Квітка кохання? Червона рута. Це весь кущ, да, він зацвітає? Так. Абсолютно весь. Так. То це вона тільки ще починає розцвітати? Це, чи вона вже... це так, починає розцвітати. Це якраз сезон. Так. Ми якраз попали на сезон цвітіння. Так. Побачити цвітіння унікальної квітки можна лише високо в Карпатських горах, де подекуди ще лежить сніг. Природно вона ніколи не росте на рівнинах. Може тому ці квітці і приписують магічні властивості та називають чаклунською. Це неймовірно, але період цвітіння цієї квітки припадає на червень місяць. Саме у цей період у Карпатах можна побачити не тільки цвітіння легендарної квітки червоної рути, але й звичайнісінький сніг, який ще не зійшов з зими. Квітка розквітає після перших літніх ночей. Зникаючи зі світанковими променями, молоде сонце залишає між трав крихітні ніжно-рожеві зірки. І з кожним червневим ранком їх стає все більше, аж поки найвищі карпатські узгір'я не вкриються дивовижним квітучим килимом. Щоденно туристи йдуть, це в нас тут проходить закарпатський туристичний шлях, вона по всього шляху якраз проростає, її природнє місце проростання в цьому районі, в цій місцині. І тому кожен з туристів, хто йде, відвідує Карпати, милує око. Природа розцвітає і дарує безліч можливостей для нових цікавих подорожей. Червона рута цвіте лише раз на рік і всього 3 тижні, тож встигнути на її пік цвітіння – велике щастя. Тому поки ви не поїхали у відпустку за кордон або ж на море, не прогавте свій шанс побачити унікальну квітку.